Історія нікого не забуде. В історії для всіх є сторінки. Хто життя поклав за свободу країни, ми пам'ять закарбуємо в віки. Христос воскрес! Слава Україні! Героям слава! Україна – це країна любові, дружби і праці. В ній не має бути ворогування і рабства. Велике братерство, спілка співдружності людей, об'єднаних за покликанням і за стремлінням. Ось що таке республіка, яка не дасть панувати царській темряві рашистів. Історія України мала багато трагічних періодів, коли свобода і навіть сам факт існування українського народу опинялися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини і дочки України ставали на захист своєї землі, на захист своєї держави. Над Україною нависла зловісна довголова тінь російського імперіалізму, який тільки чекає остаточного колапсу нашого суспільства, щоб запустити ще більші хижі пазурі в живе тіло нашого народу. Пліч-о-пліч на полі бою стали українці та побратими дружніх держав, які сьогодні допомагають нам. Їх об'єднала українська земля та бажання жити у вільній країні. Пекучий біль і гіркий смуток війни чорним крилом торкнувся наших сердець, наших родин Заставнівської громади. Сьогодні ми зібрались тут, в скорботі, схилити низько голови перед героями України, героями нашої громади, які у боротьбі за волю і кращу долю вітчизни віддали найдорожче – життя. Меморіал пам'яті загиблих воїнів України, земляків Заставнівської громади відкривають захисники України, які повернулися із зони бойових дій. Заплаче небо, і дощем впаде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде. Бо замість ніг тепер у нього крила. Thank you.
прапор нашої держави майорить усюди. Тому що для цілого світу нині кольори нашого прапора стали символом свободи, життя, любові, тої найвищої євангельської, за яку кладуть душу. Для підняття державного прапора запрошуються захисники України Микола Гуштик, Ярослав Адамко, Ніна Журат, Руслан Леванін. Урочисту церемонію відкриття меморіалу пам'яті загиблих воїнів, земляків Заставницької громади відкрити, підняти державний прапор України. Загиблих героїв розділяють перший заступник голови Чернівецької обласної військової адміністрації Атаманюк Альона Ярославівна. Перший заступник голови Чернівецької районної військової адміністрації Фалібога Сергій Васильович. Капелан-священник Василь Гасинець. Начальник управління соціального захисту населення в Чернівецькому районі Лілія Орестівна Семенюк, які сьогодні присутні на нашій історичній події нашого міста. Україні можна оголосити війну, українські міста можна обстрілювати ракетами, нам можна погрожувати ядерною зброєю. Але ніхто не зможе поставити на коліна український народ. І це доводить подвиг героїв і тих, хто поклав своє життя за свободу нашої країни, і тих, хто зараз за неї воює. Саме тому для нашої громади було справою честі долучитися до створення пам'ятного меморіалу та разом з жителями громади віддати шану загиблим героям. Пам'ятаємо подвиг кожного, хто загинув у бою з ворогом. Дякуємо усім живим героям, які щохвилини боронять Україну від рашистської навали. Яви нам, Боже, світлий день, з привітним сонцем в небі синім, хай благодатний дощ іде. На щастя, любій Україні!
для освячення пам'ятного меморіалу загиблих воїнів України та відправи панахіди запрошуємо духівника Чернівецької Буковинської єпархії, Заставнівського благочинного, протоієрея Дмитра Костащука та заступника Заставнівського благочинного ієрея Василя Пазюка, а також гостя нашого капелана, священника Василя Гасинця. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах воскресне Бог і розбівся ворогіва, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Як ще заєдим, нехай щезнуть, як та невіск від лиця вогню. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Так нехай згинуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай звеселяваться. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Цей день його створив Господь, радіймо і веселімо з ним. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І нині повсякчас, і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! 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 Із мертвих! Смертю смерть подолав! Смертю смерть подолав! І тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував! Господу помолимось! Господи, помилуй! Господи,
создателю, людського роду подателю, духовної благодаті та вічного спасіння. Пошли Духа Твого Святого і благослови меморіал цей, щоб він озброєний силою Твого Небесного заступництва був для всіх, хто буде приходити сюди корисним для спасіння і заступництвом, і допомогою в Христі Ісусі, Господі нашим. Амінь. Які загинули за віру і вітчизну нашу, і за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Що Господь Бог посолив, душі їдом, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Царство Небесне, відпущення ріки віку Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, Господи, помилуй, упокій, воскресіння і життя Христе Боже наш, упокій, спочили слух Твоїх, воїнів, героїв, що полягли в боях за батьківщину, і тобі славу воссилаємо з безначальним твоїм Отцем Пресвятим, благим животворящим твоїм Духом нині, повсякчас і на віки віки. Амінь. Не мудрість, Христос воскрес, і знати смертю смерть подала. Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, і святих славних схвальних апостолів, преподобних воносних отців наших і всіх святих душі, воїнів, уб'єнних
в оселях сте осели, на лоні Авраама упокоїть, до праведний триєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбний. У блаженньому спині вічний спокій подай, Господи, воїнам українським, які загинули за віру і вітчизну нашу, і задвори їм вічною пам'ять. Улюблені в Господі і отці, браття і сестри, Христос воскрес! Воістину воскрес! Ці слова воскрешають в нас віру, надію і любов. Ми віруємо, що Христос воскрес! Апостол Павло каже, якщо би не так, то марна наша віра і даремна наша проповідь. Але Христос воскрес, а потім воскреснуть і ті, що ввірили в друге Його пришестя. А що надія? Надія наша також на воскреслого Христа. Апостол Павло каже, браття, не хочу вас залишати в незнанні, щоб ви не сумували, як інші, які не мають надії. Бо коли ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, то Бог в Ісусі і померлих приведе з ним, воскреснуть померлі. А що любов, ця найвища чеснота, присутня в наших серцях? Ми чуємо, як каже апостол Іван Богослов, так, бо Бог полюбив цей світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб всякий віруючий в Нього не загинув, а мав життя вічне. Ісус Христос, ідучи на смерть, сказав такі слова: нема більше тієї любові, як хто життя своє покладе за друзів своїх. Він перший поклав за нас життя, а потім у нього тисячі послідовників, а зараз українські воїни кладуть життя за нас з вами, за Україну, рідну землю і нашу віру православну. І це є найвища любов. Патріотизм – це проявлення саме оцієї любові, про яку казав Господь наш Ісус Христос. Сьогодні ми освятили оцей меморіал пам'яті. Вже
скільки будуть проходити люди, кожен згадає, як важко вибурювалася свобода, як боролися українці за рідну землю. І коли буде проходити, і скаже молитву за спокій їхніх душ, але ми знаємо, що наша розлука – це не назавжди. Прийде час, як сказано в Євангелії, і мертві в гробах почують голос Божий, і вийдуть ті, що творили добро, воскресіння життя. Ну а ті, що не творили воскресіння суду, воскреснуть воїни, так, як воскресає все навісні, вся природа, так всі воскреснуть, і в першу чергу воїни. Нехай Господь упокоїть їх там, де праведні спочивають, в місці світлім, в місці квітучим, в місці спокою. Також хочу подякувати нашій владі за те, що ви шануєте пам'ять наших захисників. І дякую всім, хто долучився до оцієї богоугодної справи. Ну і, звичайно, не можу не привітати вас із святом перенесення мощей святителя Миколая, архієпископа Мирниківського, чудотворця, і з днем міста. І на заключення ще раз і ще раз вітаю вас вічно живими пасхальними словами. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дякуємо вам! Дай Боже вам здоров'я, а миру всій Україні! Не дивіться на Україну, як на землю своїх батьків. Дивіться на неї, як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Ми всі повинні об'єднуватися, адже тільки в єднанні, тільки єдиним фронтом, хто де може, як може. І тоді ми обов'язково переможемо. Тому що в єднанні сила, в єднанні наша перемога. Рідним наших героїв хочеться побажати тримати за руку один одного, вплітаючи в національний вінок свій дух, свій сум, свою скорботу і віру, віру в своїх героїв, віру в Збройні Сили, віру в перемогу, віру в Україну. Ціною життя, вірними лебедями в небеса відлітають найкращі. Цвіт української землі. Безстрашні, мужні герої. Вони пішли за покликом своєї душі, за покликом серця, щоб захистити не тільки свої родини, а всю нашу Україну. Більшість з них сказали: «Мамо, до зустрічі! Тато, я скоро буду! Бабусю, ми з тобою обов'язково відвідуємо матусину могилу. Чекай мене, кохана. Я так тебе люблю. Синочку, донечко, я повернусь обов'язково». Але не змогли. І така тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло. Тільки чутно, як б'ється в унісон у такт метроному тисячі сердець, а серед них серця наших героїв, нашої громади. Чайка Дмитро Юрійович народився 1997 року, проживав в селі Вербівці. Дмитрик був працьовитим, пливливим сином у своїх батьків. Загинув. Липня 22-го року під час
виконання бойового завдання. Нашому молодому воїну назавжди 25. Співчуття та повага перед героєм, який завжди буде в наших серцях. Нехай його вічна пам'ять буде джерелом натхнення для нас всіх. Рудийчук Віктор Васильович народився у 1972 році. Загинув 7 серпня 2022 року під час виконання воєнного обов'язку. Герою у нас завжди 50. Турботливий батько двох діточок. Сміливий, хороший брат для своїх братів та сестри. Висловлюємо наші глибокі співчуття з приводу втрати справжнього героя. Нехай його вічна пам'ять залишиться завжди серед нас. Осипенко В'ячеслав Вікторович, рік народження 1989. Загинув 23 вересня 22 року під час виконання бойового завдання. Йому назавжди 33. Був бойовим братом, мужньою опорою для всіх своїх сестричок. Світ втратив справжнього героя. Висловлюємо наші найглибші співчуття рідним та близьким. Нехай його мужність завжди буде нам прикладом. Влайко Андрій Степанович, село Малий Кучурів, народився у 1980 році. Захищаючи нашу українську землю, був важко поранений. Під час лікування помер 21 жовтня 2022 року. Андрію Степановичу назавжди 42. Батько двох діточок, дбайливий син і просто дуже хороший брат. Глибоко сумуємо разом з рідними та друзями героя. Його втрата – велика втрата для нашої держави. Нехай його діяння завжди нагадуватимуть нам про його велич. Холодов Роман Борисович народився в 1975 році, місто Заставна. Учасник бойових дій на сході України. Помер під час лікування 14 січня 2023 року. Йому назавжди 48. Був доброю та чуйною людиною. Роман Борисович завжди буде в наших спогадах як символ сміливості та відданості. Його вічна пам'ять залишиться серед нас. Володарський Владислав Васильович народився у 1995 році, місто Заставна. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, загинув 3 лютого 2023 року. Хороший хлопчик, турботливий онук. Владислава, як мужнього патріота, виховувала бабуся. Наші глибокі співчуття родині та близьким героя. Нехай його вічна пам'ять проникає в кожен куточок нашого серця. Він був наймужнішою людиною, вчинки якого будуть закарбовані в пам'яті цілих поколінь. Його сила волі, дух справедливості, натхнення на перемогу не знало меж. Не забудемо його мужність. Фіра Віталій Ігорович народився в 2000 році, місто Скадовськ Херсонської області. Під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну переїхав з родиною до нашого міста. Але як справжній патріот своєї батьківщини, за покликом серця, зовсім молодий наш герой став на захист нас з вами, щоб подарувати мирне майбутнє Україні. Був гарним синочком, надійним братом, мудрим дядьком. Під час виконання військового обов'язку в бою за Україну і її свободу загинув 26 березня 2023 року.
герою 23 назавжди, нагороджений посмертно орденом за мужність 3-го ступеня. Нам треба пам'ятати, що тепер Віталій став до лав Небесного війська і вже звідти буде оберігати своїх рідних та кожного з нас. Висловлюємо найщиріше співчуття рідним та друзям. Ковалик Микола Миколайович, 1971 року народження, місто Заставна. Важко уявити, як змиритися з втратою дружині, котра дуже любила свого чоловіка, синові доньці, які більше ніколи не скажуть «тату». Микола був хорошим колегою, другом, милим дідусем. Та, на жаль, 21 травня 2023 року під час проходження військової служби перестало битися серце нашого земляка. Йому назавжди 52. Наш герой відійшов у вічність, але його подвиг назавжди залишиться в нашій пам'яті. Ніколи не забудемо його відваги та мужності. Ці слова висловлюють підтримку і співчуття рідним та близьким. Кельман Андрій Григорович народився в 1988 році, родом із Вінниці, із багатодітної сім'ї, де виховувалися 12 діточок. Андрій був найменшим у сім'ї, зате був дуже спритний та сміливий. Закохався в нашому місті, так і здружився. Хоч виконання бойового завдання загинув 21 червня 2023 року, залишивши свого бажаного 4-річного синочка. Герою назавжди 35. Світла пам'ять про нашого солдата, висловлюємо глибокі співчуття рідним і близьким героя. Дарчук Паламарчук Олександр Олександрович народився у 1973 році, місто Заставна. Наш герой був працьовитою людиною. Його друзі, сусіди кажуть, майстер на всі руки. Виховував 3 дітей, був дбайливим сином для своєї матусі. Під час виконання бойового завдання на захист батьківщини загинув 11 серпня 2023 року. Вічна пам'ять герою. Йому назавжди 50. Олександр був справжнім прикладом для нас. Його подвиг надихає нас на добрі справи. Висловлюємо щирі співчуття родині та друзям. Далей Дмитро Дмитрович народився в 1978 році. Місто Заставна. Загинув 18 серпня 2023 під час виконання бойового завдання. Назавжди 45. Був справжнім господарем, другом. Дбав про сім'ю, 2 синочків і 2 донечок, дружину, яких дуже любив. Світла пам'ять про героя, він був справжнім патріотом своєї країни та віддав своє життя за її захист. Висловлюємо співчуття рідним та близьким. Палагнюк Павло Миколайович народився у 1998 році, місто Заставна. Загинув 14 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання, захищаючи свою рідну землю. Нашому герою назавжди 26. Молодий, завжди привітний, мав авторитет серед друзів та колег. Чемний і дбайливий син для своєї матусі. Відважний брат. Він був справжнім патріотом своєї країни та віддав своє життя за її свободу. Низький уклін його мужності та відвазі. Ми щиро співчуваємо рідним і близьким героя. Адамчук Іван Анатолійович народився в 1988 році на Чернігівщині. Загинув 3 березня 2024 під час виконання бойового завдання. Отримав поранення, несумісні з життям. Назавжди 36.
проживав в Заставні разом з молодою дружиною, виховував двох дівчаток, був люблячим татусем і просто хорошою, відважною людиною. Його подвиг назавжди залишиться в нашій пам'яті. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Бідняк Дмитро Георгійович народився у 1990 році в село Малий Кучурів. Помер під час лікування від поранення 14 березня 2024 року. Герою назавжди 34. Жителі села Малий Кучурів говорять про нього як про дуже хорошу, чесну, чемну людину. Завжди, чим міг, тим допомагав. Дмитро був великим помічником для матусі, сміливим братом для своєї меншої сестрички. Його відвага і мужність надихає нас на добрі справи. Наш герой назавжди залишиться в наших серцях таким, як він був, доброзичливим, усміхненим, відповідальним, великим патріотом України. Висловлюємо щирі співчуття рідним. Вікірюк Василь Васильович народився 1976 року в місті Заставна. Загинув 19 березня 2024 року під час виконання бойового завдання. Йому назавжди 48. Наш герой був порядним, хазяйновитим, завжди допомагав своїм рідним, ніколи не засмучив свою матусю, звертався до неї щиро та з посмішкою, яка залишилася в очах рідної неньки. Щира вдячність, безмежна шана та вічна пам'ять вам, Василь Васильович. Пам'ятаємо про вас, як про людину міцну духом і нескорену. Людину, котра віддала своє життя заради нашого мирного майбутнього у вільній та незалежній Україні. Дорога родина, прийміть наші співчуття. Гірко, боляче, важко на душі. Йдуть від нас кращі з кращих. Нічим не заповнити ці втрати, жодними словами не утішити рідних і близьких. Наші герої загинули за Україну, за нас і наше майбутнє. Вони – наша честь, вони – гордість і біль. Як би не було важко, ми маємо триматися, маємо боротися за життя, як боролися вони. Пам'ятаймо цвіт України, шануймо їх подвиг, оплачений чорною ціною в життя. Для вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, оголошується хвилина мовчання. ЗСУ читає Олександр Дрига. Плаче бідна мати, плаче і ридає, на могилі квіти слізьми поливає. Із війни страшної в битві з москалями написав листа син до рідної мами.
Не журись, матусю, скоро повернуся. І до тебе, рідна, ніжно пригорнуся. Боляче нам, сину, каже мати, ти не стримав слова, не було обіймів, не було розмови. У сирій могилі собі спочиваєш, ну а нас стареньких на кого лишаєш? Сяди край могили, мати біля сина, ти у мене, каже, ще ж мала дитина. Обійме могилу синочка солдата, а хто синку поховає, маму твою, тата? Хто нас приглубить, хто нас пожаліє? Ми без тебе, любий, жити не вміємо. Підкажи нам, Боже, що маємо робити, як на світі білім без синочка жити? В квітах вся могила, плачуть побратими, так і залишились діти вічно молодими. Вся громада, синочку, вся заставна тебе пам'ятає, та на серці важко, що з нами немає. Любі наші друзі, хлопці і дівчата, у молитві щирій пом'яніть солдата. Господи, зупини війну, не дай більше матерям молодих синів на той світ проводжати. Сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Сумні хвилини запрошую вас, шановні присутні, піднести квіти та свічку невмирущої пам'яті героїв України в наших серцях до підніжжя пам'ятного меморіалу. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, дорого заплачено. Ми їх не пробачимо, дорого заплачено. Ми їх не пробачимо. Як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Як летіли журавлі, воїв на щитах несли. Вдячності, шани, пам'яті до рідних загиблих воїнів, до вас, шановна громадо, звертається голова Заставнівської громади Радиш Василь Йосипович. Прошу вас. Усім Христос воскрес! Наперед хочу попросити пробачення. Дуже хвилююся. Постараюсь сказати хоча б половину від того, що хочу. У нас сьогодні 9 травня. Воно зовсім не прив'язано до колишнього Дня Перемоги. У нас сьогодні Миколая. У нас сьогодні по традиції, по давніх всіх, так як у нас було на Заставнівщині, у нас сьогодні храмове свято. Відомо, з яких причин ми в цьому році не святкуємо. І в тому році не святкували. Подякуємо тому паскуднику, який спортив все життя всій державі, всім людям. Ви знаєте, що кожного року у нас відбувалось гарні свята, були запрошені гарні артисти, виконавці. Я думаю, що це все буде у нас подальшому. В сьогоднішній день ми присвятили нашим загиблим воїнам, нашим односельчанам, з нашим жителям міста, які загинули, віддали своє найдорожче життя. Все, що в них було, саме дорожче, вони все з тим пожертвували. Я хочу щиро подякувати їм, сьогодні присутнім рідним, близьким, подякувати за ваших дітей, чоловіків, братів, сестрам подякувати, що відпустили братів. Всім родичам хочу подякувати. Ми будемо надальші, я думаю, що обов'язково в нашій державі буде свій день перемоги. Я думаю, що він недалеко. І тоді ми будемо відмічати.
цих воїнів згадувати. Сьогодні хочу дійсно, щоб ми їх згадали, Царства Небесного їм. Щиро дякую їм. Від вас усіх так само дякую рідним. Прошу Господа Бога і ангелів-охоронців, тих, хто зараз на фронті воює, щоб ви попросили так само, щоб оце місце, що залишилось, щоб воно так і залишилось. Вибачте, будь ласка. Трохи хочу пояснити людям і вибачитись перед рідними, що так довго відбувалось це відкриття. Скажу вам по правді, так спочатку був трохи запланував, але не хотів казати, бо не хотілося обідати рідних, що так довго. По-друге, треба було погоди, щоб це було, коли плитку клали і все остальне, щоб воно вижило. Хочу сказати тим, пояснити людям, радили не там, не тут, не так, не добре. Мало бути на Брезенті як-небудь. На Брезенті у нас не буде. Хто би як вам не радив, вибачте. Най покажуть, як ті радниці зробили там, де вони проживали, там, де вони працюють. Як у них. А у нас буде краще. Бо ці люди, ці хлопці, які дивляться, молоді, сок нашої нації, я вважаю, що заслуговують бути у центрі міста, бути так. З часом ми зробимо у граніті, але треба знати, як вже коли і скільки буде їх. Не дай Боже. Тому, розумієте, я не сам це зробив, бо кажу, що треба було порадитись. У мене було трошки інакше бачення. Інакше бачення чому? Бо у нас третій рік іде суди-пересуди. Ми все підсуджували, але ще нічого не маємо. І тому мені не хотілося, знаєте, зайти в якусь підводні камені, би ми зробили, а потім сказали, що ви не мали права тут зробити. Бо хтось дуже хоче майна у нас у місті. Ну ми їм не дамо. І тому до мене підійшли представники військових, підійшли декілька депутатів, декілька громадян і сказали, Василь Осипович, у нас в центрі є. І коли я побачив, що я маю з їхньої сторони підтримку, мені вже було по барабану, вибачте. Що хтось буде судити, що я зрозумів, що люди мені поможуть. І тому ми зробили так. Може, щось трошки і не так, якби хтось хотів. Як ви бачите, ну хочеться, щоб воно до осені не повідпадало, би за зиму брезенти на морозі не порозпадалися, і ми зробили, бо ми просто зробили. А далі буде видно. Буде від вас пропозиція, поставимо тут пам'ятника. Буде, захочете по-інакшому, зробимо по-інакшому. Хочу звернутися до молодежі. Не встидайтесь. Як проходите поруч, перехрестіться, згадайте, подякуйте. Тут зазорно нема нічого. Так хотів багато сказати. Хотів би щиро подякувати громадянам небайдужим, які допомогли фінансово, які допомогли фізично, що допомагали робити. Хотів би зараз на даний момент, у нас від того року не так давно, як ми
нагороджували, допомагали. Пройшло небагато часу, але ви можете бачити, четверо бійців загиблих добавилось. Тому так само би хотів дати рідним вручити ікону. І потім я зачитаю, кого нагородити хочу грамотами за фінансову підтримку. І так само хотів би до вас звернутися сьогодні, якщо маєте волю, бажання. У нас є скринька. Хотілося б на території Української православної церкви висадити алею таку, чи сакури, чи якісь такі гарні дерева. Буде в пам'яті. Хотів би, якщо можете, допоможіть, скиньте в скриньку, посчитаємо скільки. Звернусь до підприємців, сам прийму участь. І зробимо, щоб завжди, хто буде приходити до церкви, люди завжди пам'ятали. Будуть іменні дерева. Хотів би звернутися до родини загиблих. Послухайте, хочете, послухайте мене, приймете до уваги, хочете, не приймете. Я думаю, що перемога не за горами. Але вас чекають такі складні часи. У нас в державі по-любому будуть вибори. Місцеві, президентські, Верховної Ради і все. І розумієте, ви у чиїсь руках дуже велика, потужна сила. Прошу, поведіть себе так, як би хотіли вони. Бо до вас зараз будуть активісти приходити, і мамівщини, бабівщини, хто до вас лише не буде ходити. Майте свою особисту думку. І завжди думайте, що би вони на то сказали, і яку відповідь би дали тим активістам. Сьогодні ви бачите, що навіть погода, мені здається, і Господь Бог дає співчуття. Бо рано, яке було сонце, бачите, як воно. Тому я вам щиро вам всі дякую, що ви сьогодні прийшли. Не пішли храмувати. Храмувати будемо ще багато років. Щиро-щиро вам дякую. Рідним хочу сказати, що ви на слідуючий тиждень всі отримаєте по 20 тисяч гривень від міської ради допомогу. Вже ними як хто схоче, хто на пам'ятник, хто як собі посчитає за потрібне, хто може здоров'я поправити. Це діло кожного. А я вам щиро дякую від усіх. Вклоняюсь, щоб ви були здорові, би ви могли завжди пам'ятати, ходити на могили ще довго-довго-довго і згадувати, що ваші діти були вами дуже гарно виховані як патріоти своєї держави. Я вам щиро дякую. Слава Україні! А зараз ми запрошуємо для вручення ікони та солодких гостинців родину Адамчука Івана Анатолійовича, якщо є дружина. Будь ласка, родину. Дякую вам, Царство Небесне. Ми запрошуємо маму Павла Полагнюка. Ми дякуємо матусі Вікірюка Василя Васильовича. Прошу вас. Ми запрошуємо матусю, чи сестричку, чи дружину бідняка Дмитра, село Малий Кучурів, так? Якщо я не помиляюсь. Є хтось? Будь ласка. Хто є зрід? Мама є.
би не хотів, я би хотів, щоб я нагородити хочу, хто приймав участь у фінансовій допомозі. Подяка Заставницької міської ради висловлюється Миколі Івановичу Павуку за активну громадську позицію, турботу та фінансову допомогу, особистий вагомий внесок у розбудову та розвиток нашого міста та з нагоди відкриття меморіалу пам'яті загиблих воїнів України, героїв нашої громади. Микола Павук, ви високий, я вас бачу. Дальше. Запрошуємо до вручення подяки Максима Миколайовича Перепелицю. Микола, щиро дякую, що ви заробляли і могли нам допомагати. Перепелиця Максим. Ярослав Борисович Мельник. І продовжуй. Мельник. Дружина має бути. Дальше. Богдан Вікторович Вікірюк. Щиро дякую. Заробляйте і нам допомагайте. Богдан Вікторович Вікірюку. Ярославу Васильовичу Андронику. Валерію Григоровичу Березюку. Руслану Валерійовичу Леваніну. Вибачайте, не всі змогли прийти, але ми їм всім передамо. Руслан Валерійович. Інна Ігорівна, ходіть сюди. О, йде вже Руслан. Читайте. Ігорю Мирославовичу Северину. Дякую. Оресту Йосиповичу Радишу. Кого мав просити, як не перших своїх? Михайло Юрійовичу Сірому. Михайло Юрійовичу Сірому. Юрію Івановичу Бурдейному. Василю Васильовичу Гулькові. Мама мала бути. Сестриця з церкви. Так, наскільки я розумію. Юрій Іванович, щиро дякую. Дякую. Прошу. Вважаю, що ця подяка не мені, а цим хлопцям, які дозволили попрацювати і допомогти всім. Слава Україні! Орисі Миколаївні Радиш. Олександру Сергійовичу Сурмилові. Це керівник, що ви знали, Тепло-Зет Інвест, який опалює. Так само гарну допомогу нам надав. Це вже друге. Тепер хочу нагородити, хто фізично нам поміг. Заставницька міська рада. Подяка висловлюється Людвігу Людвіговичу Галаю за активну громадську позицію, сумлінну працю та допомогу, особистий вагомий внесок у розбудову та розвиток нашого міста та з нагоди відкриття меморіалу пам'яті загиблих воїнів України, героїв нашої громади. Валентину Івановичу Літвінському. Валентину Івановичу Літвінському. Юрію Івановичу Українцю. Миколі Миколаївичу. Щиро дякую, Юрій Іванович. Прошу вибачення за неправильний наголос на прізвище. Миколі Миколаївичу Шарому. Дмитру Дмитровичу Климусу. Івану Михайловичу Стасюку. Є. Юрію Єфремовичу Агатію.
Дякую. Івану Дмитровичу Кушніру. Ольга Васильівна, ту бумажку дайте. Олександру Олександровичу Дризі. Автор вірша. Івану Івановичу. Тоша, на дошці, що ви знали автор вірша. Саша, дякую. Іван Іванович Турецький. Михайло Іванович Ткач. Це ті хлопці, які допомагали мені. Дуже вагомий такий внесок. З плиткою, штукатуркою і всім остальним. Дякую, Іван Іванович. Микола Іванович Ткач. Павло Георгійович Мельничук. Микола, дякую за допомогу. Ростиславу Колодкові. Дякую. Хотів би ще всім подякувати працівникам благоустрою за їхню працю. Хотів би подякувати завгоспам будинку культури і музичної школи, так само спортивної школи працівникам. Ольга Васильівна, щиро хочу дякувати вам. Хочу так само подякувати Барабощукові Василю Васильовичу. Василь Васильович, мені було з вами дуже легко працювати, бо я не художник, не скульптор. Що родилось в голові? Ми якось радились, доходили до спільного знаменника. І судити не нам, а людям, чи в нас вийшло, чи в нас не вийшло. Дякую. Хочу подякувати священникам, хорістам, що сьогодні послужили нам. Їм нелегко у ці святкові дні, бо і служби, і вечірні. Я вам щиро-щиро дякую. І так само ще би хотів зачитати, бо я грамоту передав. Нам допоміг Туї, передав. Хто знає, як їдемо на Чернівці, є розсадник. Попович Микола Степанович. Я йому так само хочу щиро подякувати. Дякуємо. Дякуємо вам, Василь Йосипович, за таку добру справу, яку ви зробили своїми помічниками. Хай Бог і надалі нам допомагає, і ми віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. За рідну домівку поклали життя вірні діти, герої, що завжди залишаться в наших серцях. За землю, за матір зробили, що мали зробити. Герої не гинуть, герої живуть у піснях. За терконами, там за полями, нас били градами, били богами, там, де війна йде, і б'ють гармати, там, де ніколи вам не побувати, там, де в руїнах все, і смерть чатує, там, де ніхто мене вже не врятує, там, де горить земля і ріже димом, там, де зійшовся світ довкола клином. За териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там, де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами. Там, де війна, там, де війна йде, там, де руїна все, і ніде сісти, там, де немає сну,
Немає їсти там, де було життя, то вже немає там у окопах, брат. Мій помирає там, де немає вас. Вам не відчути там, де сьогодні ми. Вам не збагнути там, де одна лиш мить. Тебе вбиває там, де ворожий танк. Нас розбиває там, де ковток води. Немов перлина там, де ти бачиш, брат. Де є людина там, де залишилась крапля надії, там ще живі в думках. Майбутні мрії за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, за териконами, там де війна йде, за териконами, за териконами, там за полями, за териконами, там де війна, там де війна йде. Там за полями нас били градами, били вогами там, де війна йде, і б'ють гармати там, де ніколи вам не побувати. Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Вічна пам'ять героям нашого часу. Важко підібрати слова під час вручення нагород посмертно. Жодні слова не можуть полегшити біль та горе. Для вручення нагород посмертно запрошуємо начальника 6-го відділу Чернівецького РТЦК підполковника Мельника Сергія Валерійовича. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, указом президента України Володимира Зеленського від 28 липня 2023 року орденом за мужність 3-го ступеня посмертно нагороджений стрілець-снайпер 2-го взводу снайперів, роти снайперів, солдат Колодрівський Владислав Васильович, мужньо виконавши свій військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність, загинув 3 лютого 2023 року поблизу населеного пункту Червона Попівка Сєвєродонецького району Луганської області. Державну нагороду посмертно отримує бабуся Колодрівська Петруня Петрівна. Сказано, що я така. Але я хочу зачитати слова для наших воїнів. Можна? Далеко на фронті йшли наші хлопці. По землі українській, по невірній землі. У кожного зброя була за плечами, у кожного смуток і біль на лиці. Їм сумно було за всю Україну, за спалені хати, за зрубаний сад, за ту пісню, що чули колись Іловінну. Але їм вже не було дороги назад, бо дорога назад – це неволя. За кордоном не будемо ховатися ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю. Своєї України ми вірні сини. Хто з них пісню почув, я не знаю. Але вона розлетілась на весь рідний край. І, секундочку, є страховка. Щоб знали всі, Україна повстане. Ніхто живим не вернеться з бою додому.
Нікого не зустріне рідна сім'я, не буде зустрічати тебе рідна сім'я. Пам'ятаємо ж ми їх, пам'ятаємо таке. Пам'ятай же ти їх, українська земля. Ми дякуємо вам, дякуємо за виховання такого гарного хлопчика, мужнього патріота України. Владислава Васильовича, дай Боже вам здоров'я. За вірність військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, нагороджено посмертно орденом за мужність 3-го ступеня, стрілець-снайпер 1-ї парашутно-десантної роти, 1-ї парашутно-десантного батальйону, солдат Осипенко В'ячеслав Вікторович, загинув 23 вересня 2022 року під час участі в бойових діях поблизу населеного пункту Карпівка Донецької області. Державну нагороду посмертно отримує сестричка Гаврилюк Діана Вікторівна. За вірність військовій присязі, у бою за нашу батьківщину, виявивши стійкість і мужність, нагороджено посмертно орденом за мужність 3-го ступеня солдата Чайку Дмитра Юрійовича. Загинув 12 липня 2022 року під час участі в бойових діях поблизу населеного пункту Богородичне Слов'янського району Донецької області. Державну нагороду посмертно отримує мати воїна Чайка Оксана Олександрівна. Низький вам уклін. Можливо, що хтось з рідних наших загиблих воїнів захоче сказати слово, то прошу, просимо. А зараз ми запрошуємо до слова нашу... Рудичка. Будь ласка, брат Рудичука Василя Вікторовича. Віктора Васильовича, вибачте. Знаєте, під час повномасштабного вторгнення ми пліч-о-пліч з моїм рідним братом воювали. В одній бригаді, в одній роті. Він був гранатометником, я спочатку був снайпером, потім був бойовим медиком. Так от, мені задавалось питання. Я його питав: Вітя, чому ми пішли на цю війну? Бачиш, що вже скільки нас братів полягло. Він сказав: брат, якщо не ми, то хто? І дійсно, якщо не ми, то хто? Слава Україні! Героям слава! Дякую, дай Боже вам здоров'я, а нам всім перемоги. Запрошую до слова першого заступника голови Чернівецької обласної військової адміністрації Атаманюк Альону Ярославівну. Прошу вас. Василь Йосипович, шановні рідні, близькі загинувших, шановні військові, шановне духовенство, шановні жителі Заставніщини. Сьогодні насправді сумний день для Заставніщини, але з іншого боку, сьогодні той день, який повинен бути. Адже сьогодні ви шануєте славу і пам'ять тих, хто загинув за Україну. Сьогодні найважчий період переживає Україна. Як ніколи. 10 років триває війна. Вже третій рік триває повномасштабне вторгнення. І зараз ситуація, коли, на жаль, немає жодної родини, якої в тій чи іншій мірі не торкнулася би ситуація військових дій. На жаль, найкращі сини України сьогодні гинуть, і ми сьогодні шануємо їх пам'ять, їх героїчний вчинок. Насправді, кажуть, герої не вмирають, на жаль, вмирають, але пам'ять про них залишається завжди. Вона залишається в посмішках рідних, вона залишається в очах і руках діток, вона залишається в таких меморіалах, які сьогодні було освячено.
Подвиги, які здійснили наші герої, а по-іншому я сказати не можу. Тому що кожен, хто загинув на сьогоднішній момент за Україну, хто віддав своє найцінніше життя – герой. Герой і по-іншому не може бути. І сьогодні кожен хлопець і кожна дівчина, яка сміливо захищає нашу незалежність, наш суверенітет, боронячи і перебуваючи сьогодні в окопах на сході України, на півночі України, хто кожного дня захищає і бороне нашу територію, всі абсолютно герої. І надзвичайно важливо, щоб саме так ми всі з вами і ставилися, як до родин загинувших, так і до родин, чиї хлопці і дівчата сьогодні боронять нас на сході. Насправді, я надзвичайно хочу сьогодні сказати ще раз, виразити слова підтримки і вдячності родинам загинувших. Я знаю, що сьогодні вам найважче з усіх, тому що сьогодні, з одного боку, вшановуючи пам'ять про ваших героїв і про наших героїв, ми зробили ще раз вам повторно боляче, тому що ми змусили вас повторно нагадати ті події і ті моменти, які ви би хотіли вже забути. Але, на жаль, ці моменти не зможете забути ніколи ні ви, ні кожен з нас. Сьогодні я бачила прекрасно, що стояти на відкритті і вшануванні пам'яті було складно абсолютно кожному. Не було жодної людини на площі, яка б не заплакала. Абсолютно всіх це стосується. Я дуже хочу, щоб моменти, які ми сьогодні з вами переживаємо, коли наші найкращі воїни віддають життя за Україну, щоб вони ніколи не були забуті. Ми повинні кожного дня пам'ятати про тих, хто загинув, хто віддав своє життя за нашу незалежність. І я хочу, щоб кожен з нас ще більше об'єднався і ще більше доклав зусиль для того, щоб їх внесок не був марним. Нам потрібно всім, як ніколи, об'єднатися і дійти до нашої спільної перемоги. А кожен це може зробити сам на своєму місці. Хтось, як наші хлопці і дівчата на сході зараз, прямим чином, тримаючи зброю в руках, боронять нашу незалежність і суверенітет. Хтось, перебуваючи на робочих місцях, сплачуючи податки, хтось волонтерить, хтось допомагає, хтось підтримує. Абсолютно кожен сьогодні працює на перемогу. Я хочу, щоб всі ви і надалі були об'єднаними. Ще не настав той час, коли ми повинні роз'єднуватись. Тільки спільно, тільки разом, тільки об'єднані ми повинні прийти до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава! Щиро дякуємо за такі гарні слова і побажання для наших родин загиблих героїв. Ми сьогодні низько схиляємо голови перед стійкістю матерів, бабусь, які втратили своїх дітей на війні, за єдність і цілісність України. Для нас завжди буде прикладом життя ваших синів, життя ваших дітей, ваших онуків. Для нас вони герої, янголи світла і миру найкращі. Улюблені сини України, вклоняємось вам, милі мами героїв. Уся Україна сьогодні із вами. Усі пам'ятаємо, любимо щиро найкращих воїнів світла і миру. Чорну хустину за те, що
Дякуємо за щире, таке гарне виконання такої сумної пісні. Дякуємо вам, шановні присутні, що ви сьогодні стали учасниками нинішньої історичної події нашого міста, саме 435-ту річницю міста Заставне. На жаль, історична подія дуже скорботна, дуже сумна. Нехай воскреслий Христос принесе перемогу Україні, перемогу світла над темрявою, життя над смертю, добра над злом, миру, здоров'я, Божої опіки вам. Віримо в перемогу! Віримо Збройним силам України! З нами Бог! І з нами правда! Слава Україні! Героям слава! Я хотів би так само подякувати сьогодні оркестру нашому. Щиро вам дякую, хлопці і дівчата, якщо є. Дякую вам і дякую нашим гостям, що знайшли час. Всього-всього вам найкращого. Згадайте цих хлопців добрим словом і царство їм небесне. Слава Україні! Героям слава!
харківчани та гості нашого міста. Ми вас сьогодні запрошуємо на 16-ту годину до Палацу культури та мистецтв, де відбудеться благодійний концерт під назвою «Ми сильні, ми єдині». Просимо вас і чекаємо о 16-й годині дня, сьогодні в День міста. Я перепрошую, зачекайте, будь ласка, ще хвилинку всі. Всім доброго дня. Великі народи, великої країни. Мене звати Блещик Олег, я також житель міста Заставна. Я 2 роки відслужив розвідником в 37-му батальйоні. Він був зібраний теж в Заставні. І я давно не був вдома, знаєте. Я хотів би вам сказати, ви помітили, які чисті стали вулиці? Наскільки все прекрасно, строються дороги, парки, розвивається інфраструктура. Зараз навіть окурок на землі важко знайти. І я хотів би вам трішки розказати за ціну, якою це все веде наша держава. Володимир Зеленський, пан президент, зараз проводить нашу зачистку українських патріотів, таких та як я, та тих, хто б не були потрібні на цих вулицях. Подивіться навколо, озирніться, що насправді ми робимо, що робить наша держава. Нам потрібно мінятись, воїни, повертайтесь додому. Українську націю знищують на війні та як і з тими людьми, яких вони вважають за непотріб. Повертайтесь, подивіться своїми очима, що насправді відбувається вдома. Війну потрібно закінчувати, пане президент. Ви привели цю країну до знищення української нації. Війну потрібно зупинити. Дякую вам. І на закінчення я б хотів зачитати вірш Тараса Шевченка. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що блани широкополі, і Дніпро, і Кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою, злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим, тихим словом. Дякую вам. Відкрийте ваші очі, будь ласка.